З першого погляду – звичайні гойдалки. Але якщо придивитися, можна побачити безліч різних незвичайних установок. Полегшувачів для катання на них дітей з обмеженими фізичними можливостями. Наприклад, ті ж каруселі, вони обладнані пандусами, щоб кататися на них могли дітки-колясочники, не полишаючи свого інвалідного візочка. За такими же принципом обладнані і гойдалки. Крім інвалідних візочків, помістити в них можна і звичайну дитячу коляску. Розважатися на новому майданчику можуть і зовсім здорові діти. Новий атракціон розрахований і на них, і не тільки. А рядом у нас ще є качель, на якій можуть, в принципі, і батьки кататися. Вона витримає і маму, і папу, навіть кілограм під 100. А можуть звичайні діти, ну, не з обмеженими фізичними можливостями. Батьки новий дитячий майданчик вже встигли оцінити. Марина – одеситка, приїздить сюди щодня, аж із Малиновського району. Змушена. Мы, допустим, живем на Черемушках, у нас вообще нет детских площадок, таких, чтобы мой ребенок безопасно мог на них играть. Поэтому мне приходится приходить в этот парк, потому что здесь хоть что-то есть. Мне идти сюда час 30, час 40 с коляской. Бабусі і дідусі ж появу нового майданчика оцінюють філософськи. Зауважують, головне в реалізованому соціальному проєкті – це суспільство здорових дітей із дітьми, що мають фізичні вади. Во всьому світі діти, всі діти користуються спільними. Треба, щоб і ті звикали, і ті звикали. Наше суспільство готове вже? Ну, може бути, не зовсім готове, але треба старатися, мабуть, щоб прийняло якось, тому що їм же жити в цьому суспільстві. Нові гойдалки сконструйовані так, щоб зменшити травматизм малечі на них. Але і тут треба бути обережними. Невміле поводження може стати фатальним. Остановка, мені вже як це наша мовка. Ось це моє, ти сьом Поки діти звикатимуть до розваг пліч-опліч і нових розважальних конструкцій, за ними потрібен пильний контроль, впевнені дорослі. Всякие случаи могут быть, всегда велик риск травматизма. Обязательно нужно следить, чтобы ребенок себя не покалечил на качелях, и следить за собой, по возможности, даже иногда и за чужими детьми. Перший проект дитячого майданчику для інвалідів оплатило місто в рамках гранту. На інші 4, які зовсім скоро встановлять на селищі Котовського, Черомишках та Ірова і в центрі міста, кошти збирали самі одесити. Якщо проект містяни підтримують, і в майбутньому таких майданчиків в Одесі буде не менше 12, а то і більше. Івана Дерев'янко, Олена Попель, Борис Мисливцев, «Факти».